На який час вам буде зручно їх записати? На 17-го день рівня. На понеділок на 17-го? Так. Ще перемовок всіх грибом, так? Так. Оксана Сабов записала на щеплення проти грипу свою матір. Після перенесення захворювання, що переросло в пневмонію, в сім'ї жінки вакцинація щороку обов'язкова. Щеплення в родині мають і чоловік пані Оксани, і двоє маленьких діток. Результат, розповідає, є. Щеплення робимо вже на протязі останніх 3 років. І я спостерігаю, що ми від вірусу грипу практично не хворіли. Да, буває там легке якесь простудне захворювання, таке як ОРВІ. Без температури, трошечки насморку, там ще щось, ну такого і страшної хвороби, як ми пережили попередні роки від грипу, наслідків, вірніше, бо сам уже в нас, слава Богу, немає. Лікар-інфекціоніст Віктор Петров каже, окремим пацієнтам досі потрібно пояснювати необхідність щеплення. Тільки за останній тиждень, за його словами, госпіталізовано 5 осіб із діагнозом КІР. З усіх випадків спостерігаються переважно середні важкі форми. Допомогти вберегтися від хвороби або ж принаймні полегшити її перебіг може тільки вакцина. Тим паче, що її достатньо. Це вакцина від грипу, яку можна зробити. Вона є у шприц-ручці і захищає від 4 штамів грипу. Є від менінгіту вакцина. Ці вакцини всі, без винятку, вони є імпортного виробництва. В державних закладах вони будуть трошечки інакші, тобто там будуть 10-дозні. Дуже часто в дорослому віці ми маємо 3 основні ускладнення. Це ускладнення на вуха, ускладнення на очі і ускладнення, які пов'язані з захворюваннями на пневмонію. Вони приймають тільки симптоматичне лікування. У нас немає чим їх лікувати, крім імуноглобуліну загального, розумієте? І виходить так, що ми просто полегшуємо їхній стан і чекаємо, поки вони видужують самостійно. Єдине, що ми мусимо зробити, їх ізолювати. Крім дорослих, медики радять вакцинувати дітей. Вони теж входять в групу ризику. Дітям, котрі не отримали вакцину перед школою, роблять одне щеплення. Котрі взагалі не вакциновані від кору, їм роблять 2 з інтервалом в 1 місяць. Якщо навіть дитина перехворіла кором, варто зробити щеплення від інших інфекцій. Вакцина КПК захищає також від краснухи та епідемічного паротиту. Ми батькам задаємо чітке питання, як ви будете себе поводити, якщо у вашої дитини буде дифтерія, або правець, або поліоміеліт. Що ви будете робити? Основні щеплення, вони вводяться до 6 місяців, це є на 2 місяці, на 4 місяці і на 6 місяців. І, власне кажучи, уже до року ми маємо виконано необхідний вакцинальний комплекс. Через недостатній відсоток вакцинації в області минулого тижня на грип перехворіли майже 3 тисячі осіб. На кір за рік майже 3,5 тисячі. На Мукачівщині через спалах інфекцій на карантин закрили школу. Для боротьби з недугою цими днями Угорщина забезпечила Закарпаття 4-компонентною вакциною тетраксім. За словами Геннадія Москаля, область централізовано від МОЗу востаннє отримувала компонентну вакцину в грудні 16-го. І найближчим часом її поставка не передбачається. З 2017 року Міністерство охорони здоров'я України взагалі припинило централізовані поставки компонованих вакцин. Ми все робимо, незважаючи на критику з боку Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб забезпечити дітей і не уможливити їх в подальшому набути інфекцію, оскільки вони знаходяться в середовищі серед дітей, які є нещеплені. У вигляді гуманітарної допомоги уряд країни-сусідки передав нам 10 376 доз препарату на 5 мільйонів гривень. Угорщина вже привозила 13 тисяч вакцин проти кору і також 22 тисячі 5-компонентної. Ми хочемо продовжувати добрі відносини між Україною та Угорщиною. Плануємо поглибити співпрацю між двома народами і таким чином допомагати багатонаціональному Закарпаттю. Вакцина якісна і майже не викликає побічних ефектів, а її перевага в тому, що замість кількох уколів пацієнт отримає всього один. Поставку отримала Закарпатська організація Товариства Червоного Хреста України. Товариство Червоного Хреста не має фахівців для того, щоб це здійснити, а є спеціалізовані установи, такі як обласна інфекційна лікарня, які це зроблять і розподілять серед районів, медичних закладів, районів області. Першу хвилю піку епідемії лікарі очікують у 20-х числах листопада, потім грудні та наприкінці січня. Без щеплення ходити небезпечно.